ставитись до того, що техогляди стануть обов'язковими? Ну, смотря для кого? Для всіх. Для всіх? Так. Знову? Так. Ну, пока даже не могу, ну раньше как бы было обязательно техосмотр. То есть, в принципе, все его проходили, и никому это жить не мешало. Сейчас техосмотр обязательный вот для грузовых автомобилей. То есть, вот для меня тоже протокол, если я везу груз, то есть у меня должен быть протокол осмотра. То есть, ну, я его прохожу, для меня ничего не поменяется, по сути, грубо говоря. Ну, а так, в принципе, но во всех остальных странах, то есть техосмотр не обязательно. Зачем оно сейчас нужно здесь, я не знаю. Я так думаю позитивно. Чому? Чому? А ви бачите технічний стан автомобілів, які їздять за, по наших дорогах? Які создають аварійну ситуацію, і я так думаю, що це буде доцільно на даний період. Нормально ставлюся. Чим краще для нас, тим краще для них. Це буде правильно. Буде менше аварій, будуть менше страждати люди на дорогах, так? Дороги зробіть, а потім і техогляд буде нормальний. Положительно. Чому? Ну, тому що машина має бути справна завжди, а не то, що їздять розвалюхи. Половина, то есть развалины, которые рассыпаются на дороге. Поэтому техосмотр — это хорошо. Раньше было, и все проходили, все было более-менее лучше, чем сейчас. Как вы ставитесь до того, что техогляды станут обовязковыми? Нормально. Чому? Это хорошо, потому что неизвестно, какие машины ездят, потому что за ними никто не смотрит, никто не наблюдает. Я бы только за это была. Ніяк. Не все одно. Я просто відносишусь до життя. Ну, стануть, то стануть. Ну, це з одної сторони хорошо буде, тому що для підтримка транспорту в хорошому состоянии. Ну, але ж, ну, що я можу сказати? Вікашка грошей, та й все. Не знаю, в мене діти проходять їх огляд. Негативно. Я вважаю, що все купується в нашій країні, і їх так само будуть купувати. Погляди, тому це просто викачка грошей. Отрицательно. Чому? Тому що кожен водій дивиться за своїм автомобілем. Він зацікавлений в тому, щоб автомобіль був технічно справний. А це тільки відновить корупційну складову, те, що було раніше. Нормально. А чому? Тому що машина повинна бути справна. Если ездить на ней, то она должна быть справна. Не знаю, скорее всего, отрицательно. Ну, удар по бюджету. Бесплатно он же не будет. Наверное, его сделать платным. А на мои 2,4, то какой будет результат техосмотра? А так, в принципе, я так думаю, каждый водитель заинтересован держать свою машину в техническом исправном состоянии. На поломаній машині який смисл їздять, дівчатки? Негативно. Чому? Ну, кожен має пильнувати за своїм авто сам, самостійно. Негативно. Чому? Тому що все одно йде в один все карман. Тобто нічого в бюджет країни не йде. Йде одному конкретному чоловіку. От і все. Я думаю, що нормально, тому що багато машин їздить неукомплектовані і в поганому стані. Дороги зараз такі, ви бачите, що я думаю, що все нормально. Треба дивитися за своїм транспортом. Це так. Знаєте, це просто на совісті людей. Хто порядочний, тут буде для себе проходити, а хто непорядочний, то ти як не проходив, так і не буде проходити. Воно як тоді проходило за взятки. Оно ничего не поменяет.